Доброго ранку всім, хто завітав до прес-центру Главкому. Вітаємо також наших онлайн-глядачів. Від сьогоднішнього дня в нашому прес-центрі стартує марафон, який присвячений вже чверть століття життю незалежної України. І сьогодні ми розпочинаємо нашу прес-конференцію саме з мовного питання. Нам пощастило. Знаємо, що пан Юрій вже має від'їжджати до Нью-Йорка. Так? Тому нам, нас сьогодні реально свято, що саме така честь випала вам, пане Юрію, відкрити наш марафон сьогодні. І саме тому, що з мовного питання, мені здається, треба і варто розпочинати, адже, на мій погляд, кожна держава має розпочинатися з мови. На ваш погляд, з чого починається держава? Дуже глобальне питання. Ну, я тільки погоджуся, що мова у визначенні держави історично, це навіть незалежно від того, чи це комусь подобається чи ні, завжди відігравала величезну роль. І часом навіть мова була тим атрибутом, за яким визначалися межі держави і за яким визначалася легітимність цих меж. Тому зараз, якщо звернутися до ситуації, яка є в Україні, я розумію, чому ви це питання поставили, тому що в нашій ситуації йде такий шквал ідеологічних посилань, остання чи кінцева, прикінцева мета яких є відділити мову від взагалі політичного дискурсу як несуттєву, неважливу, зробити, унеможливити саму дискусію про мову саме як вираз цілої політичної, і я теж хочу наголосити, можливо, це комусь здивує, економічної ситуації у нашій країні. Тому що мова є тією субстанцією, яка без всякого домішку ідеалізму так чи інакше висловлює, вербалізує, передає всі стани, в якому перебуває суспільство. І мова завжди була першою із тих об'єктів, які піддавалися атаці русифікаторів, асиміляторів, якими би ці асимілятори історично не були, чи це була польсько-литовська, значить, Речпосполіта, польсько-літевська, чи це була протягом довшого періоду історії Російська імперія. Чому? Тому що мова теж історично, безвідносно до того, подобається це комусь чи ні, визначала націю, модерну націю. І коли, значить, перша модерна нація оголосила себе, ми це всі знаємо, це сталося зразу чи під час Французької революції, буржуазної, як нас вчили, вона оголосила новий принцип ідентифікації. Тобто не за релігією, як було до того, не за територією, як було до того, не за підпорядкованістю монархові чи суверенові, а за ознакою поділу певного переліку цінностей. І цих цінностей було названо три. Ліберте, фратерніте, егаліте. Тобто свобода, рівність, братерство. І коли ми говоримо про... Це була політична нація, правда? І зараз ми чуємо, що мова як означник, як основа політичної нації є ворожа до цього, що не можна визначати мовою політичну націю. Але ми забуваємо, що ці три слова були сказані французькою. Французами для французів і ті, хто французькою розумів. У тих трьох словах мова не була названа імпліцитно і експліцитно, відкрито, прямо, але вона була завжди присутня. І в кожній політичній нації мова завжди присутня. Нам кажуть, що якщо ми хочемо будувати політичну українську націю на відміну від нації етнічно зрозумілої чи концептуалізованої, то нам треба відмовитися від мови. Я дозволю собі з цим категорично не погодитися. Не тільки тому, що, можливо, мені подобається українська мова, можливо, я їй віддаю преференції. Ні, це безвідносне до цього. Мова завжди була теж
об'єктом і засобом солідаризації, солідарності всіх членів політичної нації. І теж в тому сенсі, що вона була центральною у процесі розмови, порозуміння і віднайдення спільної візії того, ким ця нація є, звідки вона вийшла і яким вона бачить своє майбутнє. Мова до певної міри, без мови, у якійсь дуже глибокому сенсі нація неможлива. І коли ми говоримо «Франція», тому ми майже завжди імпліцитно маємо на увазі французьку мову і маємо на увазі її абсолютно домінантне становище в цій державі. Коли ми говоримо «Німеччина», подібний логічний такий імплікація відбувається. Коли ми говоримо «Росія», так само. І це кажеться навіть в ситуаціях, коли, як у випадку Росії, країна є зліплена шляхом історії завоювань із надзвичайно різних, часом абсолютно ворожих між собою культур, релігій, історичних досвідів і так далі. Але мова завжди об'єднує. Нам пропонують, і дуже агресивно пропонують, дивитися і розуміти Україну поза мовою. Тобто нам пропонують фікцію, яка або в історії не існувала, або існувала і ніколи не призводила до сильної держави. Нас хочуть або ірландизувати, тобто сказати, Ірландія ж не має мови, вона втратила мову. Давайте і ми втратимо мову, але ж ніхто не підозрює Ірландію в тому, що вона не має ідентичності, патріотизму і так далі. Ну, то це більше не пропозиція, скільки характеристика власної політичної програми. Значить, ці люди, що так кажуть, ось такою вони хочуть бачити Україну. Я не знаю, чи це прийнятно буде для більшості українців, сумніваюся, що так. Нам говорять про Канаду, де співіснування двох мов і офіційна двомовність є джерелом постійної напруги, де майже кожні парламентські вибори завжди, якщо не відкрито, то імпліцитно ставиться питання про вихід, про сецесію франкомовної частини Канади, Квебеку насамперед, бо там є інші провінції, де теж французька дуже поширена, із складу Канади. Це теж, я сумніваюся, чи така модель для нас прийнятна. Нам пропонують також Швейцарію, де 20 кантонів, 6 напівкантонів, де для тих, хто не знає і хто вірить на слово, деякі експерти говорять, що там є 4 офіційних мови. На перший погляд ніби так. Німецька, французька, італійська і ретро-романська. Але якщо дивитися на кожен кантон, то він одномовний. І в кожному кантоні ніхто 4 мовами, а навіть 2 не володіє і не користується. Це одномовні кантони і це факт. Цей факт відображений в науковій літературі. І тому ті, хто нам приводять Швейцарію як наступну модель для України, поділити її на 26 частин чи як? Теж дякую, це теж промовиста самохарактеризація політичної програми. Чи там Фінляндію. Справа в тім, що нас намагаються переконати у тому, що мова не має значення, власне тому, що мова має перше значення, величезне значення, і вона має певні політичні виміри, економічні, культурні, ідентифікаційні, про які можна довго говорити. Ну, от здається ж, в нас в 10 статті Конституції України якби держава подбала про те, щоб українська мова була державною. Навіть було, я пригадую, в 99-му році роз'яснення Конституційного суду щодо саме цієї статті і вживання української мови як державної саме в яких публічних сферах. От, на ваш погляд, за 25 років незалежності України, наскільки ця стаття Конституції України виконується? Ця стаття, як на мій погляд, не виконується, і останнім часом вона не виконується як державна політика. Просто не, тобто в наслідок прийняття, я беру слово прийняття в лапки,
закону про засади державної мовної політики, який має назву Колесніченка і Ківалова. І навіть державні органи, не кажучи про приватні установи, інституції, зараз відкрито топчуться, порушують Конституцію у її 10 статті. А справа в тім, що закон Ківалова-Колесніченка, я не знаю, чи це буде откровенням для правників, для політологів, для вчених, цього закону немає. Тому що закон, який прийнятий із порушенням всіх можливих і неможливих конституційних, процедурних норм, закон, який суперечить самому природному праву, здоровому глузду і логіці, він не існує. Цей закон можна не виконувати просто, як кажуть, у явочному порядку. Його не можна виконувати те, що прийняте із повним порушенням всіх конституційних норм, те, що скритикувала Венеційська комісія, це впливовий орган європейської спільноти, те, що скритикували майже всі асоціації, етнічні асоціації України за винятком кількох, соціологи, соціолінгвісти і так далі. Тим не менше, цей закон виконується і використовується для того, що зараз є взагалі новим феноменом в українській політиці. Абсолютно відкрита і, я підкреслюю це слово, інституціоналізована дискримінація величезної більшості громадян України за мовним принципом. Інституціоналізована, тому що цілі інституції, починаючи з українського уряду, беруть пряму участь у політиці дискримінації українців, які говорять українською мовою. Це виявляється і в тому, і в порушенні самої Конституції найвищими очільниками уряду. Я маю на увазі порушення її щодня у спілкуванні саме у їхній функції як очільників офіційних урядовців, а не у функції приватних осіб. Тому що я тут підкреслюю, треба завжди чітко поділити публічна сфера і приватна сфера. І це стосується не тільки, скажімо, Авакова, чи там ще когось, міністра внутрішніх справ, як ви знаєте, чи інших, але і того факту, що президентська адміністрація, коли камери не крутяться, і коли радіо чи магнітофони, там мікрофони вимкнені, говорить і користується недержавною мовою на праці. Я не маю прямих доказів цього, але опосередковані. Інакше, чому, наприклад, соціолінгвісти, які хочуть дослідити мовну ситуацію в уряді, не допускаються туди, що приховують від них урядовці? Чому це не може бути об'єктом для дослідження? У якихось, звичайно, межах, щоб не порушувати якусь там безпеку і так далі, бо завжди уряд посилається на безпеку і на ворогів, і п'яте, і десяте. Відбувається масова дискримінація українців у публічному просторі, в якій бере участь або активно, або за замовчуванням уряд. Я маю на увазі насамперед присутність української мови у продукті телебачення. Я хочу нагадати, що за даними руху Відсіч, який мені українські соціологи сказали є абсолютно надійними, менше четвертини всього змісту передач телебачення 10 провідних каналів національних українською мовою. Все решта або російською, або мішанкою двох мов. Ми всі знаємо, що до недавніх пір менше 5% пісень було українською мовою на 10 провідних радіостанціях. Менше 9% всіх журналів публікується українською мовою. Не треба звертатися ні до жодних опитів соціологічних, щоб побачити, що у величезних містах, у цілих зонах великих України годі купити українською мовою газети, журнали і так далі, і так далі. Це все ситуація, яка, я хочу це підкреслити, це, на мій погляд, дуже важлива теза, ситуація такої масової інституціоналізованої дискримінації, яка межує з расизмом,
несумісна із самим проектом будівництва демократичного суспільства. Вона виключає демократію як таку. Не можна говорити про демократію у ситуації, коли мільйони, навіть не мільйони, а велика переважна більшість населення громадян цієї країни піддаються щодня, щогодини дискримінації. Навіть значить, Олімпійські ігри українець не може дивитися рідною мовою. Це нав'язаний їй лінгвошизофренія, тому що один ведучий говорить українською, весь час збиваючися на російську, а другий російською. В цій ситуації замовчувати цю проблему значить погоджуватися з цим. А нас хочуть змусити мовчати про це. Нам кажуть, що не можна про це говорити, бо це поділяє країну. На мій погляд, поділяє країну не те, щоб ставити проблему і сказати, що вона існує, і що вона унеможливлює цілу програму приєднання до Європи, побудови справедливого суспільства, де кожен голос має бути почутий. Але вона несумісна із всіма цими цінностями. Навпаки, нам треба ставити питання про те, як це вирішити якнайскоріше. Тому що ця дискримінація є одним із основних джерел величезної напруги у суспільстві. Скільки би ми не мовчали, скільки би офіційна преса чи олігархічна преса, а з нею навіть преса неолігархічна, яка купилася на такий сумнівний аргумент, намагалася би ігнорувати цей стан речей, він не зникне, він буде далі загострюватися, і вам кожен політолог скаже, що чим далі цей стан речей буде продовжуватися, тим форми протесту проти нього будуть набирати більш радикальних виявів. Радикальних виявів, навіть, можливо, хай Бог боронить, хай до цього не доходить, але теж насильницьких. Це підтверджує історія кожної іншої країни, де подібні речі відбувалися. Не можна це робити безкарно, так масово і так довго. Цю проблему треба ставити і вирішувати негайно. Інакше ні про яку демократію, всі, хто говорить демократію і не говорять про мовні права більшості людей України, а на мій погляд, не є серйозними, вони серйозно це не говорять. Але ж у статті 10 Конституції України йде ось таке. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин України. От саме цей от пункт, мені здається, і є отим каменем спотиканням, до якого весь час апелюють, що, мовляв, ви мене змушуєте там слухати там українську, в той же час це якби порушують мої права. Як бути з цим? Іде оця от межа, коли є розвиток і сприяння розвитку і захисту мов національних меншин і от державна мова. Де оцей от кордон має бути? Ну, я думаю, що для початку, очевидно, потрібно мати на увазі хоча б якусь просту засадничу відповідність числа тих громадян, які вважають рідною українську, раз, і представленості їх у публічній сфері. Якщо це, за даними останнього перепису населення 2001 року, 67% з половиною населення, то бинаймні така сама цифра має бути у програмуванні телебачення. І не без всяких візантійських, скажімо, хитрощів, коли вони дають цифру, але ці програми пускаються після другої ночі і в 7-й годині ранку. А прайм-тайм – це все російщина. І не тільки мова, але теж ідеологія. Це треба підкреслити, бо мова і ідеологія завжди йдуть в парі. Тому тут потрібно це мати на увазі. По-друге, нам потрібно запитати себе, чи ми хочемо мати незалежну державу, яка об'єднана спільністю території, історії, бачення свого майбутнього, розуміння, ким ми є, і спільністю мови, чи ми хочемо бути перманентно поділені, як це намагаються зробити Москва і ті, хто проводить їхню програму тут в Україні. Російська мова не може
за визначенням, мова колонізатора, мова, яка історично має історію, криваву історію асиміляції інших народів, не може раптом стати об'єднуючим началом для нації, яка має історію давню і криваву історію бруталізації з боку Москви. Це неможливо з точки зору, скажімо, цієї сентиментальної чи назвіть це асоціативної. Це неможливо з точки зору навіть статистичної, тому що це мова меншості населення. А велика частина, мені заперечать, скажуть, що це половина на половину чи ще що-небудь, велика частина російськомовців, я би сказав, є у такому хисткому стані російськомовлення завдяки тому, що вони би хотіли опанувати українську мову, але тут годі це зробити, тому що ніде не можна знайти простір в цій країні, де би ви могли огородити себе від агресивного проникнення, втручання російської мови. Але якщо повертатися до цього, більшість населення є україномовними, хоча б, якщо не фактично, то за сентиментом, за бажанням. І нарешті ми називаємося держава Україна. Держава, в якої титульна установча нація є українці, а українців такими робить насамперед їхня мова. Подобається це комусь чи ні, це є факт. Без мови українці перестають бути українцями і стають кимось іншим. І це теж факт. І ми це бачимо на прикладі тих зросійщених українців, яких серед нас дуже багато. Частина з них хоче повернутися, це можливо, тяжко, проблематично і так далі. Тому тут треба теж враховувати психологію російськомовних і російського населення чи громадян України як історично-імперської меншини, яка приймає привілеї, якими вона завжди користувалася, як природні, як такими, що існували завжди, і від того якимось природним станом речей. Ну, ми чуємо, от недавно був скандал в Охмадиті, коли намалювали російською мовою, підписали рибок, і аргумент авторки у відповідь на вимогу написати теж і українською мовою, не стерти російську, бо це відміна українців від росіян. Не стерти російську, а дописати українською. Тобто українці шукають компроміс. В росіян дуже часто «my way or the highway» або «по-моєму», або «йди геть». Тобто, тут навіть менталітет дуже відмінний. То ця людина, ця росіянка, вона сказала, що я киянка, я все життя так було, і це значить як аргумент для того, щоб це і далі так має бути. Ні. Рабство теж існувало століттями, але наступає певний історичний момент, коли це абсолютно несумісно ні морально, ні економічно, ні політично, ніяк із існуванням даної держави, народу і суспільства. Тому я вважаю, що тут головне вести відкритий діалог, і я підкреслюю це слово «чесний діалог», тому що дуже часто діалог не є чесний. Дуже часто ті, хто опонують намаганням українців домогтися власних мовних прав, неконечно топчучи мовні права інших, приписують їм мотивації, які історично властиві імперській меншині. Приписують їм якусь насильницьку українізацію, якої ніде не було, навіть у прямому сенсі насильства. Можливо, я помиляюся, я ніколи не чув до сих пір, щоб на війні, російсько-українській війні в Донбасі, когось вбили за російську мову. Навпаки, я чую, і факти вбивства за українську мову є доведені, задокументовані. Інша справа, що про них чомусь не пишуть, про це чомусь не оголошують на весь світ, як свого часу, наприклад, коли хотіли за краватку вхопили директора української телерадіокомпанії під час Революції Гідності, і Ангела Меркель запротестувала, його навіть не дефіністрували, не викинули через вікно, а тільки це зняли і налякали. І це був такий величезний скандал міжнародний. У нас вбивають за мову.
Українські книжки палять у Криму і на Донбасі. І це задокументовано. І в цьому є різниця. Я не чув, щоб російські палили до сих пір. Я не чув, щоб когось побили за російську мову у Львові чи ще де-небудь. Тут є різниця, і нам потрібно вести діалог, але навчитися вести його чесно, без лжі, без лукавства, не для того, щоб зберегти свій привілейований стан, який ні морально, ні політично, ніяк інакше не виправданий, а для того, щоб знайти компроміс і спосіб, формулу для існування цієї країни насамперед, як політичної нації, я засновником якої є український народ, і зробити, і вистояти у цій війні, яка також ведеться ж і всіма способами, не тільки військовими. Так що продовжувати вашу думку щодо діалогу. От дуже часто чуєш таку думку, що зараз війна, що зараз мовне питання не на часі. Ну і взагалі, ну яка є різниця, якою мовою говорити, якщо все одно людина хоч і російськомовна, але патріотична, проукраїнська і так далі. Як ви ставитесь до оцього такої сентенції? Яка є різниця? Ну це чудове питання. А це ще один доказ того, що ті, хто каже, яка є різниця, демонструють цим свою неготовність. Готовність бути чесними, відвертими. Тому що, як правило, якби людина мені сказала, яка є різниця, і в цій хвилині перейшла на українську мову, я б їй повірив. Але яка є різниця, кажеться, як виправдання ніколи, ніде, ні за яких обставин не переходити на державну мову цієї країни. Тому це чисте орвелянська якась формула, коли правда – це брехня, а любов – це ненависть, а війна – це мир. Це з того самого логічного ряду. Кажучи про патріотизм, це теж дуже поширений аргумент, який в мене викликає принаймні кілька таких міркувань. Перше, патріотизм від слова патрія, правда? Патрія – це вітчизна, батьківщина. Тобто це, значить, посвята своїй вітчизні, відданість своїй батьківщині. А питання, якою бачить свою батьківщину людина, яка органічно не сприймає української мови? І чи це у понятті україномовця патріот України? Питання про те, як ви наповнюєте, яке є реальне наповнення концепту батьківщина? Чи та батьківщина, патріот якої ви є, має щось в собі українське? Чи навпаки нічого не має? Чи батьківщина, патріотом якої ви є, толерує навіть українців? Я вже не кажу про те, що підтримує, святкує їх, надає їм можливість до повної, як це має бути в кожній сучасній державі, національній державі, самореалізації, культурній, мовній, релігійній, літературній, економічній, бізнесовій, який завгодно, чи ні. І в тому сенсі, у сенсі оцієї таких мовних ігор, я би абсолютно серйозно, не кліпаючи очима, сказав, що Янукович – це теж патріот України. Йому є що втрачати. Він по-своєму Україну дуже любить. Я би теж сказав, що, може, найбільше любить Україну. Але проблема в тім, що та Україна, яку він любить, має дуже мало спільного з тією, яку любить той, хто вмирав на Майдані за неї, хто мобілізувався за неї. І якщо люди, які органічно не сприймають України як український проєкт, маніпулюють тими, хто у силу історичних обставин опинився серед російськомовців і перебуває, можливо, у транзитному, у переходовому ідентифікаційному періоді, коли він хоче, коли він усвідомив цінність своєї українськості, її Богом даність, неповторність, багатість і так далі, і хоче це зробити, то це теж ще один вияв неготовності до чесної розмови. Тому, коли апелюють, коли кажуть, люди, які кажуть, що російськомовець теж патріот,
складають, в мене викликають чи роблять враження того, що вони наче виправдовуються, тому що вони знають дуже довгу історію русифікації і яку роль відігравала російська мова у поневоленні цієї нації, її розчленуванні, її приниженні, її визиску і її знищенні як цивілізації. І тому, якщо вони кажуть чесно, відверто, щиро, що російськомовець теж патріот, я від них сподіваюся наступного кроку. І він любить українську мову. І він хоче її вивчити. Я сподіваюся наступної цієї фрази. Якщо це говориться для того, щоб виправдати власну українофобію, несприйняття українського, тоді ніякої розмови немає. Ми говоримо із людьми, ми говоримо з ідеологією, яка в українцях не бачить людей з гідністю. Подібно так, як немає сенсу невільникові, негрові казати расистові, що я не собака, я людина. І я не гавкою, а говорю своєю мовою, і я маю свою гідність. Так само немає сенсу євреєві казати нацистові, що я не кровопивця, як ви кажете, що я не щур і не кукарача чи ще що-небудь. Всі ці теми звучали в таких російських дискурсах. Тоді розмова стає неможливою. Українізацію, от я вам хочу процитувати, знайшла, значить, я вже про нього згадувала, рішення Конституційного суду на вимогу, там десь 50 депутатів подавали до Конституційного суду з роз'ясненнями щодо статті 10 Конституції України. І тут була одна окрема думка одного конституційного судді, який написав наступне, тобто він не сприйняв загально прийняту позицію, написав свою власну думку, що він думає щодо прийняття цього рішення. Значить, державна українська мова, на наш погляд, має блискучі перспективи, але тільки у тому разі, якщо вона буде еволюціонізувати природнім шляхом у руслі вимог статті 10 та інших положень Конституції України без політичного чи юридичного авантюризму. Провокаційні спонукання штучно українізувати суспільство методом правового примусу протиприродного насильницького юридичного унормування не тільки суперечить точно виписаним конституційним нормам і обмежують права національних меншин та російськомовних етнічних українців, а й завдуть відчутного удару по авторитету української мови. У нас є штучне спонукання до українізації, як ви гадаєте? Ну тут цілий ряд, це перлина, це надзвичайно цікава демонстрація багатьох речей, включно із незнанням засадничих реалій будівництва, державного будівництва і соціології. Немає у соціології поняття природне і неприродне. І це вам скаже кожен соціолог. Суспільство завжди конструюється. Нація, і це одна із мантр, прийнятих сучасною соціологією, це уявна спільнота. Немає у нації нічого від Бога даного. А це група людей, можете почитати Бенедикта Андерсона, і цілі тони літератури, які, значить, стоять на цій точці зору. Коли суддя говорить про якусь природність, в мене таке враження, що він ніде не вчився. Що він не вчився навіть на рівні засад соціології, ну, таких, що належить знати ще у школі. Кожна держава створює клімат, який фаворизує, який сприяє її консолідації, який формує дану політичну спільноту у той спосіб, що відкрито підтримує одні групи, а другі підтримує тільки за тієї умови, що вони ладні, готові приєднатися до фаворизованої групи. І якщо ви подивитеся на кожну державу, включно з тією, інтереси якої захищає цей суддя, Росією, то це має місце. Тобто фаворизується одна культура, одна мова і певне об'єднуюче, поділена багатьма цілою політичною спільнотою бачення цієї держави як такої. Коли суддя нам говорить, що природно треба дозволити, то він хоче сказати, тільки не має відваги це зробити, що потрібно погодитися із тим, що нібито природно зараз успадковане від Совєтського Союзу. Тобто ситуація в
все існуючого, всюди сущого символічного насильства, не відкритого, але це насильство дуже часто переходить у відкриті форми, коли ви відчуваєте агресію до себе, користуючися українською мовою. Але ситуація відкритого, символічного, я підкреслюю, символічного насильства, коли вам представляють певну ієрархію домінування і підпорядкування, а в даному випадку домінує російська, а підпорядкована українська, як природний стан речей. Як стан речей, який є успадкованим, нормальним. І це слово «нормальний», значить, тут центральне. І повставати проти цього стану речей значить ставити себе під негайний удар, остракізацію, осуд, презирство і інші різні форми неприхильного до себе ставлення, яке така людина буде зустрічати. Я скажу, що якщо вже стати на точку зору цього судді, Конституційного суду, ви сказали, то ситуація, яка існує в Україні, є глибоко аномальною. Якщо враховувати те, що я щойно сказав, масову дискримінацію у всіх галузях спілкування, у всіх царинах громадського життя, більшості громадян. Тут природного нічого немає. Якщо припустити, що щось є природне. Це аномалія, це абнормальне, це не норма. І якщо вже навіть послугуватися його дивною, а для мене це абсолютно неоколоніальна російська імперська риторика, яку без всякого заперечення говорить людина, покликана захищати законність і закон, і права громадян у демократичній Україні, це, ну, говорить само за себе. Українське суспільство перебуває в якомусь такому процесі усвідомлення взагалі самого мовного питання. І тому ми зараз, я думаю, що ми просто на дуже ранніх етапах цього. І такі заяви, тому я не кажу, що за них треба чи карати, чи щось, але ним треба опонувати. Їм треба опонувати як абсолютно таким, якими я їх щойно назвав. Вони є неоколоніалістські, вже не кажучи про те, що вони є елементарно непрофесійні з точки зору і права, і соціології. От моє запитання, якою має бути українізація в Україні, да, я хочу поділити на дві частини. Спочатку, з точки зору, давайте подивимося, влади і відповідальності тих топ-менеджерів країни, які банально не виконують ані Конституцію, ані закон. Так? Тому що ми знаємо, що проти міністра МВС були позови громадян, успішні, виграні. Все ж таки міністр продовжує говорити російською мовою, займаючи свою посаду, да, все у проміжок свого робочого дня. Прес-служба починає перекладати його і вже потім робить розсилку українською мовою слова міністра. Як ви ставитеся перше до цієї, ну, шизофренічної, на мій погляд, ситуації, раз. І друге, все ж таки питання відповідальності, як змусити виконувати закон, в першу чергу, топ-менеджерів. Якщо говорити про українізацію, то тут потрібно мати на увазі дві царини. Одна державна, і в державній царині природним станом речей є елемент насильства. Тобто існує Конституція, якщо ви її не виконуєте, ви цим самим підпадаєте під певні санкції, під певні наслідки своєї поведінки, за які ви мусите відповідати. Якщо ви порушуєте Конституцію, ви порушуєте Конституцію і ви міністр внутрішніх справ, це та сама якась нонсенс, як єдина країна, єдина страна. Коли ви ставите українське і російське поряд, дві непоєднуваних філософії, одна поневоленого, а друга поневолювача, історично принаймні,
Це так само дивитися, і звідси все йде. Це все ця філософія уможливлює абсурдні речі, такі як міністр внутрішніх справ відкрито порушує статтю 10 Конституції про державну мову у своїй функції державного службовця найвищого рівня. Це не має жодного виправдання. Цей міністр давно має бути у відставці і понести певні санкції за порушення Конституції. Те, що це відбувається, виставляє на посміховисько і українського народу, і світу цю державу. Те, що це терпиться, президент це терпить, прем'єр-міністр це терпить, всі роблять вигляд, що це все в порядку, це теж виставляє їх як свого роду якихось гравців у якомусь театрі кабуки, а не у державній, в державі. Про яку законність вже можна говорити? Або ви скасуйте цю конституцію чи цю статтю з конституції, або якщо вона є, і вона зобов'язує, а Конституція – це основний закон. Він його не може, навіть закон Ківалова, Колесніченка, який не існує як закон, його використовують так само, як привід, як виправдання порушення головного закону. Тобто, розумієте, в нас Конституції як такої давно немає. Вона, якщо ви вибірково виконуєте конституційні вимоги, одні, які вам вигідні, а другі – ні, то ви не виконуєте цієї Конституції. Конституція – це комплексний документ, в якому існує певна гармонія, баланс прав, обов'язків і інших речей. І не можна вибірково виконувати те, що вам зручно, і ігнорувати, насміхатися і порушувати те, що вам не відповідає, те, що вам незручно. Тому це моя коротка відповідь. Якщо йдеться про, повертаючись до питання про українізацію, значить, елемент насильства у урядовій сфері, він завжди має бути, і він має використовуватися для впровадження української мови. Не говориш українською мовою, ти не можеш зробити кар'єри в уряді, ти не маєш права займати посаду в суді, ти не маєш права командувати у Збройних силах. Твоя когнітивна, розумова, інтелектуальна адекватність має викликати сумніви, якщо ти так багато років пройшло, а ти не здатний опанувати мову, яка нібито близька до твоєї рідної. Я би, наприклад, серйозно боявся чи сумнівався у адекватності відповідності інтелектуальній, освітній відповідності таких людей, як Аваков, своїй посаді. Навіть не посаді міністра, а посаді вчителя у сільській школі. Тому що там, напевно, такої би проблеми не було б. Кожна людина із середнім коефіцієнтом розумового розвитку могла би опанувати мову, яка від неї вимагається. Так само в дипломатичній службі і так далі. І це легко. Тут нічого не обговорюється. В кожному, в уряді кожної іншої країни це абсолютний імператив. Або ви говорите державною мовою, або ви працюєте де-інде. Якщо йдеться про приватну сферу, то тут має бути елемент ненасильства, підкресленого ненасильства. А що натомість? Створення природного середовища, яке би, по-перше, фаворизувало україномовний продукт, цікавий, конкурентний. Нам кажуть, до речі, пан Ложкін це повторював весь час, що ми не видали за всю мою кар'єру медіа Могула, ми не видали жодного україномовного ні журналу, ні газети, ні програми, ні телебачення, тому що це не купується. Таку думку, що це економічно невигідно. Ну і це ще одна імперська російська фабрикація. Тобто неправда, тому що такі люди, як Ложкін, всю свою кар'єру створювали в цій країні ситуацію, в якій формат, це слово, яке вони вживають, це все російське, все російськомовне. А все, що не російськомовне, а українськомовне, це не формат.
безвідносно до того, чи воно купується. Я думаю, що тяжко переконати кого-небудь, навіть найзакоренілішого чорносотенця, що брати гадюки не купувалися у свій час. Хто їх видавав? Хто їх розповсюджував? Хто на них намагався заробити? Ми знаємо, що сталося із Гайтаною, яка починала українською, а її переконали, що це не формат, нема тієї Гайтани. Ми знали, що починалося з Іриною Білик, з Таїсією Повалій і так далі, і так далі. Все це купувалося, але його не продавали, його навіть не допускали до етапу готового культурного продукту. Тому казати, що це не купується, це говорити завідому неправду, бо це купується. Ми знаємо, як нам казали, що не треба перекладати чужі фільми українською мовою, бо це зруйнує кінопрокат, бо бачите, українці не будуть це дивитися, бо українська мова не купується. І ми побачили, якою шаленою популярністю користувалися професійно зроблені гарні переклади українською мовою фільмів. Звичайно, потім стали робитися зумисне, абсолютно бездарні гітки, щоб відштовхнути споживача від такого продукту. Все дуже купується, тільки потрібна політика фаворизації цьому продуктові. В Україні, і тут теж треба розуміти, не існує вільного ринку, відкритого для конкуренції. Ринок поділений між кількома монополіями, які є всі російсько-культурні, і які виштовхують, як вода олію, все україномовне. І це є факт, який є незаперечний, і який треба міняти. Тому що інакше і говорити, що українське за визначенням не купується, це повний нонсенс. Тепер друга частина мого питання щодо українізації, от з боку громадян. Я знаю кілька таких різних випадків, коли там українці по-різному намагаються українізувати інших українців. Одні, наприклад, там вчиняють скандали в магазинах, в аптеках, пишуть скарги, навіть в книгу скарг, навіть викликають наряди міліції. Були і такі випадки. Їх обурювало те, що їх не хочуть обслуговувати українську мову. Інші вдалися до іншої практики, наприклад, платять чайові офіціанту додаткові бонуси, якщо вони з ними спілкуються українською мовою. На ваш погляд, такий варіант от в цьому середовищі, щоб не розбурхати, та? Тому що ми знаємо, що мовне питання – це досить конфліктне питання, і на ньому досить завжди розпалюються війни. Як бути громадянам? Яку тактику вибрати, щоб Україна вистояла? Я в кінцевому результаті. Тут я не є прихильником якоїсь однієї тактики. Якщо ви відчуваєте, що вас не обслуговують належним чином, то в кожній цивілізованій державі клієнт скаржиться. І це абсолютно нормальна річ. Я це роблю в Сполучених Штатах, коли я відчуваю, що мене обділили увагою у якомусь сенсі. Я це роблю абсолютно без скандалу, з посмішкою на обличчі. Прошу покликати спочатку із тією людиною, яка мені це зробила, даючи їй можливість це виправити. Якщо я не бачу, що мене перепросили, а в ситуації Сполучених Штатів це зразу робиться, як правило, тоді, звичайно, є інші способи. Багато. І розмова із менеджером, і скарга офіційна, і так далі, і так далі. Тому ця поведінка абсолютно є прийнятною. Не конечно махати руками і кричати. Ні. Я знаю, що ми люди набагато темпераментніші, нам хочеться трошки випустити пар і все. Тут якась культурна особливість є. Але, на мою думку, громадянин має право на те, щоб його обслуговували. Інша справа, і це теж дуже цікава риса російського чорносотенного менталітету. Здавалося б, гроші ж не пахнуть, так? Тобто, здавалося б, що ви, як підприємець, зацікавлені в тому, щоб я, як ваш клієнт і носій грошей, які я би вам мав лишити за продукт чи за послугу, хотів повернутися до вас знову. Це в нормальному капіталістичному суспільстві так є. Гроші не пахнуть, а друга сентенція – клієнт завжди має рацію. Не у нашому і не у чорносотенному, пронизаному чорносотенними ставленнями до українців суспільстві України. Тому що тут таке враження, що гроші не мають значення. А
мотивацію дістати від вас, як від клієнта, гроші, пересилює ваша ненависть до українського, ваша зневага. Це такий цікавий парадокс українського капіталізму чи недокапіталізму, який належить вивчати. В Україні гроші не пахнуть, тільки якщо це гроші російськомовного, і забирають. Як ви починаєте часто говорити українською, то вони починають погано пахнути, і в них навіть не зацікавлені. Вас хочуть, вас радше образять, викинуть, так, щоб ви не захотіли повернутися, але не наступлять на горло своїй чорносотенній пісні, щоб дістати, як справжній капіталіст би хотів цього, від вас ваші гроші. А то потім собі йдіть. Тому тут має бути поєднання. Розумієте, я завжди казав, що одна особа важить. Що не можна думати, що одна особа не має значення. Має значення. Тому що якщо ви не дозволите з вами собі так поводитися один раз, другий, третій, я знаю, що це вимагає певну силу. Силу характеру, наполегливість і просто витривалість, тому що тут вас піддають дискримінації щодня багато разів. Вас не чують, вашої української не чують, як ви наполягаєте, це агресія дуже часто, дуже рідко у відповідь на наполягання, навіть чемне, переходять на українську мову. Але якщо це буде робитися дедалі більше, то крига скресне. Вода точить камінь, це всім відомо. Але це має також робити уряд. Мають бути певні механізми регуляції і захисту прав споживача, клієнта, і її гідності, чи його гідності, які зараз відсутні. І тут нема про що говорити, тому що у кожній іншій країні це є не питання. У нас це тільки питання тому, що наша країна продовжує лишатися ментальною культурною колонією Російської імперії. Колеги, ваші запитання, можливо? Беркут Анатоль, Рух Прес. У мене кілька запитань. Перше, ви задали тут культуру. Наскільки, по-моєму, все-таки мова і культура – це поруч ідуть. І тому варіант такий. От, як ви ставитесь, але ви сказали, що, можливо, кілька культур в одній мові. Як, може, чи ви розглядали це питання? Друге питання у мене такого плану. Згадали ви цих самих патріотів, але в минулому році, чи позаминулому, така сенсенція прозвучала російськомовний український націоналіст. Тобто, по ідеї, як ви от знову-таки, там добре, там є патріот, наприклад, він все-таки патріот якийсь, але не може, а тут російськомовний український націоналіст. Чи можливо бути націоналістом українським російськомовним? І останнє запитання. Останнє запитання такого. Річ в тому, що свого часу Путін, коли заходив на Донбас, у нього було якраз гасло «Захистимо російську мову». І от тут виникають такі два питання. Коли прийшло, тільки от захопили вони Крим, значить приїхали юристи у нас з Криму і попросили, хлопці, розмовляйте з нами українською. Наші юристи з Києва і сусідніх областей на це не зреагували. Тобто, відбувається наступне, тобто, хоча Путін напав на нас і казав про те, що він захищає російську мову, і тут же з Криму вимагають, у нас якось суспільство не чує, що саме якби ми розмовляли всі українською мовою, не було б ніякого формального нападу, скажімо так, треба було щось інше придумувати. Тобто, наскільки треба розбурхати Україну, чи щоб Путін повністю її захопив, щоб почали розмовляти українською. Дякую. Дякую. Мова і культура – це дуже широке питання, я тут можна лекції читати. Єдине, що, звичайно, годі собі уявити культуру поза мовою і мову поза культурою. Нам говорять, що можна мати українську якусь ідентичність без української мови і без української культури. Для мене це нонсенс, який просто не витримує ніякого аналізу, ніякої дискусії. Тому поєднання мова – це вираз культури. Культура поза мовою не має свого або робиться якоюсь не в повній висловленою. Тому тут я абсолютно
бачу дуже близьке, ну, симбіоз, дуже близьке взаємодію і поєднання цих двох речей. Російськомовний український націоналіст, ну, це теж одна із, я вже про це говорив. Якщо це українськомовний російськомовний український націоналіст переходовий стан, тоді це в порядку. Я теж колись був російськомовним українським націоналістом, уявіть собі. Я, російська мова в мене була, більше мені подобалася, українська мені агресивно не подобалася, я її не любив, я вважав це тавром провінційності і так далі. Якщо це переходовий стан, це в порядку. Якщо це використовується як виправдання власної українофобії, як неприйняття українського, то це є нонсенс. І про це треба говорити. Нема такого. Або ви націоналіст український, і тоді ваша російськомовність – це етап у переході до вашої україномовності, або ви, у вас щось не в порядку, каша якась тут. Вам треба розібратися із націоналізмом, його ставленням до мови, в залежності мови від націоналізму, патріотизмом і так далі. Тобто нонсенс це в тому в другому випадку. І третя мова, ну, бачите, оцей менталітет зрусифікованого, бачите, він виявляється сильнішим від примітивного інстинкту самозбереження. Здавалося б, заговоріть українською мовою заради того, щоб вижити, як країна. По-перше, ці люди не мислять себе в термінах країни, вони не бачать себе в країні, вони бачать себе на своїй кухні, у своєму обісті, там на городі і так далі. І вони далі за своє село не виглядають, то навіщо їм там думати в глобальних якихось стратегічних масштабах і думати, що оце, Путін дає мені таку логіку своєї агресії, він хоче захистити нібито дискримінованих російськомовних чи загрожених російськомовних, давайте ми всі йому продемонструємо, що тут таких немає. Здавалося б, навіть така примітивна реактивність на посилання, на виправдання агресії мусила б спрацювати хоча б в частини населення. Але бачите, оця русифікованість менталітету у поєднанні з цілим рядом інших чинників нездатності бачити себе громадянином, частиною більшого громадського громади, політичної громади, яка називається Українська держава, в поєднанні з якоюсь, можливо, вузьколобістю, моя хата з краю, наше одвічне українське і так далі, не дозволяє інстинкту самозбереження спрацювати. Він би спрацював би, якби його заохочували засоби масової інформації, фільми, телебачення, тому що все це у нас є російське. Не обманюйте собі, що ми маємо хоч один телеканал, який є український. Всі без винятку прямо чи в більш-менш завуальованій формі передають російські імперські сенси, смисли. Імпліковано, поєднуючи українську з російською, експліцитно показуючи всіх цих бравих їхніх цих міліцейських Альош там і так далі, і так далі. Але в нас немає жодного, включно з національним каналом, якого очолює русифікатор Аласанія, який всім морочить голову з тим, що він вчить українську мову, а тим часом практикує абсолютно токсичну форму русифікації політику мовної шизофренії, змішуючи, просто як програмово змішуючи одну мову з іншою. Так що, і, тобто людина, щоб це робити, людина мусить ненавидіти кожну мову, і російську, і українську. Тому що вона однаково руйнує і одну, і іншу мовну культуру і російської, і української мови. Тому в нас оцей інстинкт, повертаючись до того, що ви сказали, інстинкт самозбереження, дарвіністичний можете його назвати, він би міг спрацювати, якби людям показали всю красу того, що їх чекає як частина руського міра, коли їх нарешті повернуть в орбіту благословенної єдиної і неділімої страни, яку тепер не хочуть називати, як кажуть, країна, страна, але насправді мають на увазі Русь єдиної, святая і неділімої. Христина Беус, INTV. Пане Юрію, все-таки на вашу думку, от чому українська сучасна влада, все-таки, особливо у ситуації війни з Росією,
не розуміє чи навіть ігнорує проблему з українською мовою і фактично навіть сприяє русифікації України, тому що українська інтелігенція каже про те, що ситуація з українською мовою в Україні зараз гірша, ніж в радянські часи. Тобто, чому влада все-таки не робить, щоб вирішити якось цю проблему, адже це фактично є серйозною загрозою державної безпеки України? Це чудове питання. Я колись 10 років тому написав статтю, чому українські олігархи мають полюбити українську мову. І головним аргументом тієї статті було те, що для того, щоб виглядати не окупантами, а своєю владою, навіть якщо ви неправедно зробили свої багатства, стали олігархами, не через власні таланти, ні, а через ексклюзивний винятковий доступ до ресурсів, які ви успадкували від колишнього совєтського адміністративного і політичного класу, ви кревно зацікавлені в тому, щоб легітимізувати себе, узаконити себе в очах виборця. Українська мова вам дає винятково, українська мова вам дає цю можливість. Якщо ви будете говорити російською, подобається вам це чи ні, але державна логіка працює в такий спосіб, що у державі, яка називається Франція, ви мусите говорити французькою. У державі, яка Іспанія називається, ви мусите говорити іспанською мовою. В Італії так само італійською, в Росії російською, а в Україні українською. Подобається вам це чи ні? Так діє логіка державна. І тому у ваших інтересах, щоб не виглядати, достатньо того, що ви робите все антиукраїнське, що ви грабуєте цей народ, що ви його до нитки оббираєте і останній цвях забрати у цій жадобі. Але принаймні театр має бути дотриманий, правила гри має бути. Там інші є аргументи, цю статтю можна знайти. І я тоді наївно думав, що, можливо, така логіка влади має врешті-решт спрацювати. Я не припускав, що наскільки глибоким є неприйняття, несприйняття всього українського цим класом. От кажуть, мова не має значення, але мова, якщо ви подивитеся, хто є при владі і якою мовою ці люди говорять як рідною, то це майже винятково російськомовці. Українців там майже немає, серед олігархів, напевно, зовсім немає. А тих, кого впускають в це виняткове замкнуту цю касту, не коло, а касту, вони мусять підтвердити, зробити певні символічні знаки сприйняття правил гри, в тому числі і культурної, і мовної. Перейти на російську мову, як ми це бачимо, в якихось випадках, коли когось впускають туди, або принаймні погоджуватися активно з тим станом речей, мовним станом речей, глибоко дискримінаційним, який зараз існує. Тому історично це теж пояснюється тим, що ці люди вийшли із класу комуністів, червоних директорів і їхніх, значить, нащадків, який селекціонувався протягом поколінь. І одним із ознак чи критеріїв цієї селекції було його настанова до всього українського. Цей клас мусив довести, що він не просто проросійський, а він є агресивно українофобний. І оця настанова, оце переконання, що все українське у порівнянні з російським, це неповноцінне, це малокультурне, це провінційне, сільське, без майбутнього, це антитетичне всякому, що є модне, престижне. Вона так само мотивує дію і поведінку у мовному питанні цих людей. Аваков не розуміє, що коли він говорить російською, він
позиціонує себе як хто завгодно, тільки не український урядовець. Він не розуміє, що він звучить як окупант, навіть якщо він робить найкращі на світі речі, що теж проблематично, це не доведено, що те, що він робить, є найкращим на світі, там теж є вже проблема, але навіть, скажімо, грузини, які в нас тут є, які щиро хочуть, наприклад, щоб відбулася, значить, корупції не стало і так далі, забувають про те, що мова має власну логіку. Якщо ви вживаєте не просто не українську мову в українській державі як державний службовець, а мову з історією агресії, поневолення і бруталізації цієї країни, то ви відповідно, що би ви не робили перед, під час і після такого мовного акту, виглядає підозрілим, не зовсім там. Так діє логіка мови. Мова має глибокий культурний державницький символізм. І ці люди не можуть цього зрозуміти. Порошенко не може зрозуміти, що потрібно розмовляти українською скрізь, навіть, можливо, в родині, що він нарешті перестав говорити з російським акцентом, бо це теж його підважує, як українського президента. Так само і такі, як Турчинов, коли я на власні вуха чув, коли йде демонстрація, і він в мікрофон говорить такою собі якоюсь українською нібито, а команди отак підходить від мікрофону, дає російською. Ну це ж не щиро. Це сприймається як гра, це сприймається як якась шарада, як просто або блюзнірство, або теж шахрайство, як завгідно. Ці люди не розуміють цього. І знову ж таки, якби хтось це робив в іншій країні, це був би кінець, вони б не мали ніякої політичної кар'єри. А тут нас хочуть змусити це прийняти, ніби це є норма. Це ніколи не стане нормою. Українське радіо, Віра Савачук. Пане Юрію, а все-таки за вашими спостереженнями, чи змінились українці за ці 25 років у своєму ставленні до української мови? І чи є вже в нас достатня кількість людей, от про які говорила колега, які готові в побуті відстоювати своє право на українську мову? Ну, дивіться, очевидно, що змінили своє ставлення до української мови. Є, значить, на відміну від совєтських часів, я не маю ніякої такої статистики, щоб це сказати із статистикою в руках, але навіть приїжджаючи в Україну, після довшої відсутності, ну, скажімо, 8-місячної відсутності, я помічаю певні речі, яких раніше не було. Для мене дуже важливо, як показник життєвості кожної мови, це поєднаність, асоціація цієї мови із тим, що називається в соціології символічний капітал або культурний капітал. Мається на увазі престиж, модність. Колись, коли я був студентом Київського університету тут, то це, що українська мова модна, або українська культура модна, це була моя таємниця і кількох людей з мого кола. От для нас це була таємниця, в яку ми вірили. Ми вірили в те, що можна бути модним. Ну, можливо, нам це помагало ще тому, що ми знали різні інші мови. Ми знали англійську, могли цитувати англійську з пам'яті Шекспіра, там Бернса, включно із прозою якоюсь, яка була наша улюблена. Ми ніколи не відчували себе немодними і могли завжди поставити на місце якогось бананового молодика із київської тусовки, який щось починав там пускати такі сигнали, що це все нижче гідності. Але тоді це була така, як маленька, це люди були непоєднані. Зараз, звичайно, по-перше, є цілий прошарок української молоді, яка не має проблем із пропозицією, що можна бути українцем, без лапок, без російського, який йде після цього, українцем, в звиклому понятті слова, і модним, і модерним, і громадянином Всесвіту, і космополітом. Для мене це дуже важливо. Українець і космополіт, не в совєтському сенсі слова, якогось ксенофобському сенсі слова, а у традиційному українському українці завжди були відкриті до світу.
І українець, україномовець і космополіт – це зараз стає дедалі частішим фактом нашого життя. Інша річ, що знову ж таки цей спосіб самобачення і самореалізації мав би уприступнюватися, пропагуватися нашим телебаченням, нашими всіма засобами самовиразу національного, пресою і так далі, і так далі. Тому що я, наприклад, їздив оце Україною, і багатьох людей майже незмінно дивував такою пропозицією, що етнічні форми української самоекспресії, самовираження, такі як вишиванка, писанка, або там українські кольори, тризуб і так далі, тобто традиційні, етнічні, це тільки маленька частина української ідентичності. Вона цікава, вона гарна, але вона не має виключати всі інші. Українці історично завжди були світовою нацією. Як жодна інша, вони мали свої анклави культури і цивілізації по всьому світові завдяки діаспорі, яка часом заховувала, зберігала те, що тут втрачали перед натиском русифікаторів. І нам треба повернути свідомість українськості як глобальної ідентичності, яка підсилює нашу свідомість і наш інтерес до своєї стрижневої і мовної ідентичності, коли знання української мови не тільки не виключає знання всіх інших мов, а навпаки штовхає до цього. І навпаки знання інших неукраїнських мов не закреслює вашу українську, а робить її абсолютно набагато більш багатшою, соковитішою, цікавішою, готовою до якихось новацій і так далі. Тому мені здається, що це відбувається зараз. Єдине, що це відбувається завжди не завдяки, а всупереч тому природному стану речей, якщо цитувати мого улюбленого члена Верховного суду чи Конституційного суду, який тут панує і який тут хочуть законсервувати навіть ціною втрати української цивілізації. А до цього зараз йдеться. Якщо цю ситуацію не змінити, то українська мова, а з нею українська цивілізація, стане білоруською. Вона піде вслід за Білоруссю. І це робиться з огляду на дуже пришвидшений перебіг всіх культурних процесів завдяки інформаційному вибуху, завдяки присутності негайних способів комунікації і масивних способів впливання на вашу свідомість. Це відбувається, це стирання ідентичності, культури і мови у 10 разів скоріше, ніж це було у 20 столітті. Коротеньке у мене дуже запитання. Марина Марченко, газета «Вечірній Київ». Продовження запитання колеги, тільки хотіла акцентувати, мабуть, і ви помічали, що в Києві все частіше люди розмовляють українською, це, мабуть, дуже теж важливо, і хоч кілька слів скажіть, як ви до цього відноситесь, що це є за показник, і чи ви з оптимізмом дивитесь майбутнє щодо мови? Отак все. Так, чи є, бо багато говорили сьогодні про складні речі, про проблеми, а все-таки, щодо якоїсь перспективи, оптимізму, як дивитись на розвиток? Я почуваюся так, знаєте, змішано, амбівалентно в цьому сенсі, тому що я дуже завжди пильно прислухаюся до молоді. Бо це перший показник того, що чекає мови, і майбутнє, і все. І з одного боку є певний оптимізм, а з другого боку мене дуже журить надзвичайно смертельна і токсична діяльність оцього нового, історично нового способу русифікації, яким є політика змішування української з російською. Яка є скрізь, і яка, по суті, і це мене особливо журить, яка не зустрічає належного відпору з боку українського середовища, навіть людей, які професійно
професійне життя яких залежить від того, щоб тут існувало мовне середовище. Я маю на увазі письменників, поетів, тих людей культури. І тому я, наприклад, спостерігаю, як люди говорять українською за вибором, але не плекають в собі дуже часто, так як ми робили, наше покоління, культуру мови. Це не пуризм. Це не мокроступи і не дівадло, там чеське замість театру чи гудба замість музики. Це елементарна культура, або хочете назвати це екологією мови. Це те, що говорить про вашу освіту, про вашу вишуканість, а ці речі завжди пов'язані з престижем і з значить, символічним капіталом, про який я згадував. І я відчуваю чи інтуїтивно, чи теж наглядно, емпірично, коли бачу це, що молоді бракує бажання плекати культуру мови. Однієї мови нараз, а не української і російської. Що молоді бракує бажання реалізуватися саме як молодь в українській мові за допомогою пошуків свого сленгу, а не легкого запозичення російського, і дуже часто який звучить абсолютно чужим в українському потоці мовному, всі ці тусовки, кльово, стрьомно і так далі, і так далі. Навіть фонетично воно ріже вухо, це не українське. І тому я тут, ви знаєте, я амбівалентний. Мені хочеться бачити якісь позитивні ознаки, і разом з тим я надто багато бачу того, що от немає вся інша, знаєте, я занурений в англійську мову і культуру, американську, британську. Там плекання мови, мовної культури, ну це так майже, як я не знаю, як якісь так, як задавання, як ви задаєтеся, знаєте, як ви демонструєте якусь певну свою зверхність, без того, щоб ображати когось, але просто як показуєте, як можна блискуче висловлюватися, як можна грати мовою, як можна якісь створювати, значить, нові речі, нові способи експресії. А тут ну, журналісти – це взагалі це інша річ, це відомо, це там навіть такої амбіції немає, те, що перше спадає на думку, то й пишеться, ніде не перевіряється. Але навіть, скажімо, групах, професійних групах, в цих вікових групах і так далі, мені бракує цього якогось такого ставлення до мови, до мовної культури, яке би мало бути належне, яке я принаймні бачу в інших країнах. Ну, так, і Київ завжди буде визначати мовну ситуацію прикладом, чи тим, що тут є, і так само тим, що, чого тут немає. І, скажімо, я бачу, що постійно виникають якісь такі анклави, спільноти, не тільки віртуальні на інтернеті, але фізичні. Це якесь кафе. Я вчора, наприклад, був у фантастичному кафе, де агресивно плекають українство. Я не буду це казати, щоб воно не зіпсувалося, але я просто не міг повірити в те, що я бачив. Це симпатичні кельнерки і кельнери, які говорять українською мовою, без того, щоб просто за замовчанням, де значить, всі світові напої робляться в Україні з гордістю, починаючи від віскі, закінчуючи французьким кальвадосом, напевно, у порушення всіх копірайтів чи щось таке. Але це теж така, як гра. Але вона надзвичайно така заразна. Ви хочете бути частиною її, ви хочете бути з цими людьми, розмовляти з ними і так далі. Тобто це все відбувається. Наша проблема в тім, що всі ці безкінечні вияви творчості, культурної, вони дуже часто лишаються
на рівні тих людей, які це роблять, і їхніх груп. Зараз ми дедалі менше будемо залежати від олігархічного телебачення завдяки інтернетові. І люди дедалі більше усвідомлюють величезну силу інтернету, і що його можна використовувати як противагу, як компенсатор опанованому, цілком русифікованому і олігархізованому телебаченню. Тому тут я, звичайно, дивлюся на Київ із якимось із вірою. І в переміжку з оптимізмом. Але знаєте, наша історія і наш досвід говорить про те, щоб не дуже розганятися. Дякую всім за увагу. Наша прес-конференція закінчена.